Так от, готую потолок. Переігралися в нас. Зараз привезуть брусок 50 на 50. І між палками от прикрутив один голок, другий, а там буде спиратися воно на балку металеву. Перекидаємо бруски 3-метрові і будемо шалювати USB.
Експлуатуємо потолок, зашиваємо USB. Для того, щоб її не пиляти, на стику крокви лишаємо такої длини, якої вона є, і вставляємо кусочки USB і стикуємо їх між собою, скручуємо. Один лист і другий. І нормально все. Тут буде така типу сайдінг вагонки. Сама по собі жорсткість має. Нормально.